фасаді Чортківської бібліотеки намалювали вигаданого місцевого героя – пана Чорткавера. Його придумав митець Остап Барановський. У Збаразькому замку продавали картини, щоб зібрати гроші для Збройних сил України. Популяризують мандри Україною та збирають гроші для ЗСУ. Подружжя тревел-блогерів Макс Узол і Ольга Манько приїхали до Тернополя. Ось так понад два тижні створювали мурал на фасаді бібліотеки в Чорткові. Зображали пана Чорткавера четверо митців. Архітектор з Києва Яків Біленко з дружиною-скульпторкою Ольгою Біленко. Архітекторка Олеся Хмелик і автор малюнка Остап Барановський. Остап розповідає, героя стінопису вигадав сам. Згодом, каже, планує видати про нього книгу. Так би мовити, міський божевільний, але в доброму сенсі. І затійник, фантазер. Я написав 11 новел про нього. Віршованих. Mm-hmm. Одним словом, вони такі начинені трошки гумором, діалектизмами. Директорка бібліотеки Ірина Брунда каже, перед тим, як нанести малюнок, стіну публічної бібліотеки утеплили. Робили все за гроші благодійників. Цьогоріч бібліотеці виповнюється 77 років, тож мурал зробили, щоб відзначити це. А місцевого героя, пана Чорткавера, обрали, щоб закарбувати також 500-річчя Чорткова. Площа стінопису приблизно 160 квадратних метрів, каже Ірина Брунда. Отак, наш Чорткавер вже потихеньку виринає зі стіни. А такий вигляд має завершений мурал. Сьогодні його презентували чортків'янам і гостям міста. Діана Ярошенко, новини на Суспільному. Тернопільщина. У Козові попрощалися з 32-річним бійцем Назаром Мілікгулиєвим. Він уродженець села Кобиловолоке Тарабовлянської громади. Військовослужбовець загинув 22 червня під час виконання бойового завдання у східній частині України, розповів староста села Кобиловолоке Володимир Кучкур. За його словами, Назар Мілікгулиєв з 2014 року брав участь у бойових діях на території Луганської та Донецької областей. Коли розпочалася повномасштабна війна, Назар приїхав з Португалії та знову пішов захищати країну. Був бійцем 10-ї гірсько-штурмової бригади, каже Володимир Кучкур. Назар писав вірші. На початку червня чоловік опублікував один з них у Фейсбуці. Єднайтеся в одне єдине, бо ми є люди, не вовки. Робіть, як це робив наш дідо, єднав народ усі віки. Клепав ланцюг з маленьких ланок, які розкидані були. А як склепав, сказав так гордо, щоб нас боялись вороги. Маленька ланка – то людина, в якій є совість і душа. Якщо будемо за єдине, сплетемо свого ланцюжка. Поховали бійця в Козові, де він разом з родиною проживав останні роки. У чоловіка залишилися дружина та троє дітей. Також сьогодні на Чортківщині попрощалися з 40-річним бійцем Віктором Росінчуком. Він уродженець села Нивра Скала-Подільської громади. Військовослужбовець загинув 23 червня під час виконання бойового завдання. Він потрапив під обстріл, коли виявляв та знищував сили противника, розповів начальник 2-го відділу Чортківського районного центру комплектування та соцпідтримки Богдан Вербіцький. За його словами, Віктор Росінчук, молодший сержант, був командиром відділення безпілотних авіаційних комплексів однієї з бойових бригад Збройних сил України. У чоловіка залишилися дружина та двоє дітей. Щоб зібрати гроші для українських військових, у Збаражі вирішили провести аукціон. Лотами є картини українських художників. Першою продають картину художника зі Збаража «Гавань». 8 тисяч – раз. 8 тисяч – два. 8 тисяч – продано. Її купив місцевий житель Ігор Дуда. Там бойові дії, а тут десь мусиш людям допомагати, десь піддавати якийсь матеріальний і моральну якусь підтримку. Якщо хто де може, там допомагає фронтові. І я рахую, що це важливий такий момент. Копію картини «Руський воєнний корабль «Іді» за 10 тисяч гривень купив житель Збаража Володимир Ломага. Чоловік каже, картину повісить у себе вдома. Я вирішив долучитися до аукціону тим, щоб допомогти нашим Збройним силам України, щоб вони відчували, що вони мають надійний тил, і що тил їх все буде підтримувати, і вони знали, що вони, ми їх любимо, і хочемо їм щось допомогти, що ми тут знаходимося. Організаторка аукціону Ольга Станкевич каже, картини збирали майже місяць.
зробили співпрацю з різними художниками і люб'язно погодились 15 художників. Це і місцеві, з Баразький, і Тернопільський, є художники зі Львова, є навіть з Києва. Вони безкоштовно надали картини. Загалом на благодійний аукціон у Збаразькому замку прийшли близько сотні людей, каже Ольга Станкевич. За її словами, авторів картин, чиї полотна продавали, не було. Вдалося зібрати понад 120 тисяч гривень. Це гроші від продажу картин і благодійні внески, розповіла Ольга Станкевич. Тарас Бурак, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Замість бібліотеки – пункт з гуманітарною допомогою. У Свято-Троїцькому духовному центрі, що у парку Національного відродження, відкрили хаб для переселенців. Тут вони зможуть безкоштовно отримати одяг. Тут, я думаю, що приміщення невеличке, але поки що маємо те, щоб це не було. Бо склади, насправді, я дивився там відео інші, це коли склад. Воно, звичайно, незручно, просто ти на землі, так, це пилюка, це все. Тобто краще, коли воно організовано, в невеличкому, але... Я думаю, що будуть якась не всі разом по черзі ось такого плану. Речі сортують і складають у відповідні коробки, каже працівниця хабу Леся Чумодевська. За її словами, у них є чоловічий, жіночий та дитячий одяг. То отець Миколай мені дав таку почесну місію допомагати людям перебирати. Ми були, у нас було декілька жінок з духовного центру. Ми перебирали тут одяг, і зразу ж якраз в той самий день і приходили люди, переселенці, які собі вибирали речі. Не сезонні навіть. А була жінка, сама вона 40 років живе в Маріуполі, але вона сама наша тернополянка. Неї син її зараз військовий, воює, а чоловік також воював, але зараз немає, його вже загинув. І все було багато. З Херсонщини була жінка з двома дітками. Гуманітарну допомогу для переселенців передають з Італії та Норвегії. У духовний центр її привозить благодійний фонд «Українська сім'я», розповідає голова цього фонду Наталія Кіндрацька. Я би хотіла подякувати нашим закордонним партнерам, тому що без їх допомоги цього всього би не відбулося. Це на базі церков, це наші українці, які проживають за кордоном багато років. І от вони знали, що так сталося з нашою Україною. Вони всі вболівають, вони всі переживають. Ми їм регулярно відсилаємо, що ми даємо, тому що це не тільки одяг. Вони відсилають і інвалідні возики, і дитячі возики, і є такі дитячі речі, які йдуть якби ціленаправлено. Працюватиме благодійний хаб для переселенців 2 дні на тиждень з 10 до 17 години. Ми надіємося, що це ми відкрили тільки одяговий хаб, тобто те, що можна. Ми ще поки що не знаємо до кінця, чи там все вдасться, але якщо буде така можливість, ми хочемо ще друге приміщення якраз готуємо під те, щоб якщо буде там їжа, роздача їжі там чи якісь харчування, тобто те, щоб надати можливість. Оксана Максимлюк, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. 7 дитячих таборів на Тернопільщині зможуть приймати дітей на відпочинок. Такі результати обстеження цих установ, каже начальник обласного управління молоді, спорту та іміджевих проєктів Андрій Човган. За його словами, загалом про змогу приймати дітей цьогоріч повідомили 9 закладів. На сьогодні на 15.00 7 закладів надали нам документи, які засвідчують, що приміщення, які вони заявляють, що це укриття, відповідають вимогам простого укриття. Порушення є у всіх, тому що табори, вони ж працюють зазвичай тільки у літній сезон, і весь несезонний період часу вони просто простоюють. І важко підтримувати його, важко і дорого його підтримувати постійно у належному стані. Тим паче, коли зараз до останнього ніхто не розумів, чи буде відбуватися оздоровлення, чи не буде відбуватися. Це знову ж таки інвестиції, і наперед щось робити не всі ризикували. Тому що це великі кошти, тому що всі табори вони великі. В когось 8 гектарів територія, в когось більше, в когось менше. За словами Андрія Човгана, табори планують розпочати роботу в липні. За гроші обласного бюджету зможуть відправити на відпочинок майже 800 дітей. Це діти українських бійців. Тревел-блогери Макс Узвели і Оля Манько знімають нову серію для свого ютуб-каналу про Тернопіль. Подорожжя веде найпопулярніший україномовний канал про подорожі Україною, розповідає Макс. Одна з основних функцій нашого ютуб-каналу – це якраз розказати людям, яка ж краса є у нас в Україні, для того, щоб люди, по-перше, знали, після цього цінували і потім зберігали це. Тому що часто у нас як? За кордоном гарно, а у нас що? У нас нічого немає. І ми показуємо, секундочку, люди, подивіться, які в нас красиві гори є, які в нас річки. Треба подорожувати Україною і берегти те, що ми маємо.
Ютуб-каналу Узолий Монько створили 2 роки тому. Коли почалась повномасштабна війна, роботу над ним призупинили. Зараз, каже чоловік, знімають нові серії. Почали з Ужгорода, а Тернопіль – друге місто, про яке вирішили розповісти. Ми відкрили для себе, виявляється, що наш канал – це такий психотерапевт. І люди, коли дивляться наші відео, вони перезавантажуються, відновлюються морально і психологічно. І ми зрозуміли, що ці відео потрібні людям. До Тернополя приїхали на 3 дні, каже Оля. Встигли оглянути центр міста, а ще записалися на екскурсію драмтеатром. Ми стараємося завжди показати місто сповна, тобто всі аспекти. Так вийшло, що сьогодні була дитяча екскурсія в театр, і через туристичний інформаційний центр Тернополя нам сказали, що є така можливість, можна доєднатися до групи. Тому трошки вийшла така комічна ситуація, що такі маленькі школярі, а ми з ними. В Тернополі виявляється, от є така цікавинка, особливо, що тут навіть ця екскурсія вже театралізовано подається. Тут незрозуміло звідки вибіг козак з шаблюкою, почав там махати, дітей по кабінетам поводив. І цікаво, до речі, я не знав цього, виявляється, що тут є підземелля в театрі. От. І туди можна потрапити. Цього року подружжя дещо змінило формат свого каналу. Зокрема, почали збирати гроші на допомогу армії, розповідає Макс. Ми вже зібрали, до речі, на позашляховик, зараз якраз в процесі його купівлі. От, за це величезна подяка людям. Ми допомагаємо розвиватися малому локальному бізнесу. Тому що війна – це, в першу чергу, працююча економіка. А ще, каже Оля, їхні відео мотивують російськомовних людей розмовляти українською. Нам зараз багато підписників пишуть, що вони вчать українську мову завдяки нашому каналу. Тобто вони дивляться відео, слухають, як ми розмовляємо, і таким чином надихаються, по-перше, розмовляти українською, а по-друге, вчать так українську. Тернопіль – це місто, в якому видно, що життя триває. От воно продовжується. Кафе працюють, ресторани працюють, он театр, вистави. Ну не кожен день, а по вихідним є. Діти на екскурсії приїжджають, той же ж пароплав по ставу ходить. Скоро вийде серія, дивіться. Соломія Струс, Василь Панчук, новини на Суспільному, Тернопіль. Міжнародну мандрівну виставку антивоєнних карикатур відкрили в Українському домі «Перемога». Тут більше 150 робіт українських та зарубіжних художників, каже ініціаторка виставки Тетяна Чичкалюк. На карикатурах висміювання російського диктатора та його війська, висвітлення волелюбного духу та сили українців. Коли ворог стає смішним, каже Тетяна Чичкалюк, то перестає бути страшним. Я не могла собі до кінця зрозуміти, чи буде зрозуміло ці наші посмішки, оце намагання висміяти цього нелюда. І першим виставку після Одеси я сказала, що мені треба поїхати в Миколаїв. Я боялася, що ніхто не прийде, тому що заборонені будь-які масові сходки. Але коли почали приїжджати люди, вони приїжджали на БТРах, на тіграх, на волонтерських автобусах. Вони були всі такі, знаєте, в камуфляжному, з автоматами, з пістолетами. І це була перша спроба намагання зустрітися і посміхнутися один одному. Пізніше виставку карикатур презентували в Києві, Чернігові, Івано-Франківську, Коломиї та Львові, а тепер у Тернополі. Ця виставка якраз присвячена різним карикатурам, як зі всього світу люди бачать події в нашій країні, як вони висміюють, і нам дуже важлива їхня думка, так що вони нас підтримують. І якраз ця виставка більше не як розваги, так емоції. В моєму розумінні це більше виставка як культурна зброя. Друга частинка – це якраз буде спецпогашення марки «Асоль вже не та». Після спецпогашення марки продавали. Також їх можна придбати в туристично-інформаційному центрі Тернополя. Виручені гроші спрямують на закупівлю медикаментів для військових, яким надають допомогу в Миколаївській лікарні. Я для себе виокремила цю. Я не знала автора, не знала цю роботу, вона була вже на аватарці. А коли я познайомилася з автором цієї роботи, його звати Віктор Живага, він керівник клубу карикатуристів Одеси. І ця жіночка, яка там стоїть, така тендітна дівчинка, українка, вона взяла джавелін, і вона може відстояти своє право кохати, бути коханою, але хоче вибороти право вибирати саме тих. І я думаю, що пройде якийсь час, і на тих парусах припливуть наші захисники. Виставка діяла лише один день. За словами організаторів, далі карикатури покажуть у Луцьку та Рівному. Оксана Максимлюк, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Понад 36 тисяч гривень зібрали бібліотекарі, працівники відділу культури та центру дозвілля з Братської міської ради для військовослужбовців. За ці гроші закупили тактичні кросівки. Їх передадуть бійцям на передову, розповів начальник відділу культури міськради Олег Гавткович. Наші працівники, одноденний заробіток, це 36 тисяч 500 гривень, могли закупити 33 пари таких берців. Для того, щоб їм було хоч трішки зручніше воювати. Тактичні кросівки для військових пошили на одному з тернопільських підприємств. Тут також шиють берці. Виробництво військового взуття налагодили в 2014 році. За час повномасштабної війни виготовили близько тисячі пар, розповіла директорка підприємства Галина Головатюк. Має бути захист носка, має бути захист п'яти і стопи. Для цього ми використовуємо композитні матеріали. Наше взуття зроблене з натуральної шкіри, верх йде, наліт йде канвас, який дає мрозі дихати, підошва термокаучук, яка з часом старається, але не лопає. Взуття легеньке, 520 грам важить. Турнір з пляжного самбо проводять на відпочинковій зоні «Циганка» в Тернополі. Змагаються півсотні хлопців і дівчат віком від 7 до 17 років. Учасників змагань поділили на 12 вагових і 2 вікових групи. У першій сутичці в категорії до 73 кілограмів борються тернополяни Устим Басан і Максим Павка. У цьому поєдинку перемагає Максим. Поєдинок був досить таки довгим, як по правилам пляжного самбо. В кінці я виконав кидок, яким збив суперника на плече, тому що в пляжному самбо любе торкання третьої кінцівки – це перемога. Устим Басан каже, стратегія бою, яку обрав для цього поєдинку, не спрацювала. Готувався закинути в партер і допрацьовувати, але партер був заборонений, тому старався більше на захватах обманювати. За правилами пляжного самбо поєдинок триває 2 хвилини. Перемагає той, хто набере більшу кількість балів або застосує больовий прийом. У ваговій категорії до 46 кілограмів програв Павло Завирач. Не втримався на нозі одній і впав. Організатор змагань Віталій Гнатишин каже, в Тернополі турнір з пляжного самбо проводять втретє. Цьогоріч його організували під час проєкту «Відкрийте спорт». Це проєкт міськради, який триватиме 3 місяці. За цей час на відкритих спортивних майданчиках міста проводять змагання з різних видів спорту. Пляжне самбо. Воно медійне, дуже цікаве, тому що використовується пляжна зона відпочинку, де є достатньо, щоб був пісочок, і для того, щоб можна було проводити такого типу змагання. Для всіх, хто змагався, хто боровся, хто знає щось те, що називається єдиноборство, і має бажання спробувати свої сили в чесних поєдинках, в межах правил, перемогти суперника, положити на лопаточки. Достатньо одної технічної дії для того, щоб виграти подібні змагання. Тарас Бурак, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль. Олімпійський день проводять на набережній Тернопільського ставу та в парку Шевченка. Директорка міського центру фізичного здоров'я населення Вікторія Безгубенко-Гнатишин каже, облаштували 15 спортивних локацій. Турнірів зі стрітболу, це символічний оздоровчий забіг, це танцювальна локація, майстер-класи від контактних видів спорту, турніри з веслування на байдарках, турніри з фехтування з екстриму, водна локація. Розпочинають Олімпійський день з руханок і забігів у 4 вікових категоріях. Дистанція для наймолодших учасників забігу – 200 метрів. На фініші кожен отримує медаль та солодощі. Для дітей також облаштували майданчики, де можна зіграти у бадмінтон, стрітбол і шахи. Майже на всіх цих локаціях був Дмитро. Хлопець каже, 2 роки займається баскетболом. Виграли перше місце по стрітболу – 3-3. А це локація з фехтування. Тут відбуваються показові поєдинки на шпагах. Їх для дітей організували учасники місцевої спортивної школи. Один із них – Олександр Ванкевич. Хлопець каже, займається фехтуванням близько 6 років і має перший дорослий розряд. Тут треба думати постійно, і тут фізична нагрузка йде прямо на все тіло. Самодисципліна виробляється, і плюс лідерські якості. Ще одна локація в парку Шевченка туристична. Тут діти можуть подолати канатний маршрут. 9-річна Софія робить це вперше. Мені дуже сподобалось, бо це легко і тут гарно, все придумано гарно, все безпечно.
Вікторія Безгубенко-Гнатишин каже, проводять Олімпійський день не лише для популяризації спорту, а й для того, щоб відволікти людей від сьогоднішніх подій. У нас такі зараз умови сьогодення, що ми стресуємо, ми переживаємо, ми нервуємося, ми сидимо, і багато хто з нас просто не може себе витягнути з такого стану. І саме фізична активність, участь і заняття спортом, вони допомагають. Оксана Максимлюк, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.